поразка від металіста в домашньому матчі боляче вдарила по Вересу. Не сама поразка хвилює тренерів, а той стан, в якому перебувала команда на полі. У футболістів не було традиційної агресії. У чому причина і чи можна швидко повернути спортивний голод? Замість вихідного у Вереса незаплановане тренування і відверта розмова Юрія Вірта зі своїми гравцями. Про нашу вчорашню гру, і тому її треба забути, як страшний сон. Всім без виключення футболістам. На вчора не було команди взагалі. От команда. У нас було 5 ігор команда, а вчора було набір футболістів. От фамілії були у нас, все. Кожен сам за себе грав. Все. Нікого не цікавило там. Як ми, що ми. Да? Кожен за себе. Все. По першій хвилині було. От як ми почали, я сказав, що не будуть великі проблеми. От спитайте моїх колег. Там дуже великі були проблеми. Подумай самі. Ви всі незадоволені. Якщо випадає один-два футболіста, нас ми за рахунок другий, ми ще закриваємо, там допомагаємо, там окей. Ну, нас не випадали. То вчора випало, приїлися трошки, знаєте, от коли приїдається, от ми прийшли голодні, да? Без грошей. Ви ж без грошей приїхали. І ми хотіли заробляти. Зараз вам насипали, і ми жирні коти стали. Розумієте? Жирні в маслі коти. Вам же не треба. Все, от мене таке враження. Все, отого не було. От вчора жирні коти вийшли. Всі. Після тренування футболісти їдуть у центр міста, де Верес презентує новий фан-шоп. Як виходить, ти мій другий останній серію футболістів? Гра, звісно, трохи ужасна була вчора. Тут в одній локації розташовані кав'ярня, клубний магазин та міні-офіс. Це стильно, круто. Навіть не очікував, що так буде круто. Щодо програли, ну сьогодні так не відчувається чого. Ну це вже історія, ми вже нічого не можемо змінити. Робимо помилки і будемо рухатись далі. Йо, Вадіка, син 3 роки назад народився. Треба купити його подарити. Назад звати. Верес Плейс стає затишним містом для вболівальників. Тут можна подивитися футбольні трансляції. Або придбати мерч Вереса. На, ти за зарплату говори. Нехай піднімає все це. У мене багато чого немає, і вибір здивував, тому що, знаючи, був в багатьох фан-шопах, ти заходиш, там якісь банальні речі, блокнотик, там бокал і все, якась футболочка. Тут заходиш, вибір великий, є що вибрати, як від малих дітей для дорослих. Ужгород. Верес готується до матчу проти Минаю. За день до тренування виходить серія футболіста з бурхливими емоціями Юрія Вірта в роздягальні. На цьому моменті та важливості емоцій тренер вирішує зробити акцент. Так.
Багато емоцій було після тої гри. Вони були такі, що... Але вони повинні бути, ці емоції. Емоції, пристрасть на футбольному полі. Це саме головне. Без того, без емоцій, це не футбол, пацани. Навіть те, що у роздяганні. Вчора там дивилися серіал, не дивилися. Да? Зайшли, хтось там поштовхався, хтось там друг другу наширяв. Воно повинно так бути. Коли ніхто не має нікого претензій, це зовсім не футбол. Приклад там, можу сказати, і коли в Шахтарі був, коли Володя Єзерський, якщо не буду помилятися, там за горло взяв одного футболіста, там тіліпав, да? Чесно сказав, це правильно, я давно того чекав, тому що 3 місяці ми ходили там і це. Тому якби і це воно має бути, і воно повинно бути. Вчора бачили футбол, Барселона грала з Інтером. Тренери, 2 тренери, там вони пробігли так же само, напевно, як і футболісти. Як радувалися Інтер, коли побігли вся команда, всі запасні лікарі, масажисти, аналітики, всі побігли там кругу, забили і радувалися цьому голу. Оце емоції, це от то, що потрібно. Емоції дуже важливі, але ти не можеш їх контролювати за помахом чарівної палиці, тренерського свистка або лише одним бажанням. Спортивний голод – це талант футболіста завжди прагнути перемагати. Бути в максимальному тонусі та бути зараженим та заряджати партнерів. Це унікальне вміння великих чемпіонів. Але чи може Верес, команда, яка звикла бути середняком в УПЛ, стрибнути вище голови і бути серед лідерів чемпіонату? Емоції та натхнення також дає сім'я. В Олександра Лебеденка за 2 дні до матчу народився син. Він не тренувався 2 дні і приїхав до Ужгорода лише ввечері перед матчем. Щасливий, закоханий, але з думками далекими від футболу. З Кривбасом на виїзді тут пропускав обговорення, грав. Давайте привітаємо, так, Саня. Радість батькам, та здоров'я. Давай, 3 дні пропав, парень. 14 жовтня – це велике свято в Україні. Покрова, День козацтва, День заснування УПА та День захисників та захисниць України. До цього свята клуб готує презентацію форми під сучасне виконання гімну УПА Української повстанської армії. Ось ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, не зламлімо брані, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не Саме у цей день Верес зіграє проти Миная. Після 2 матчів без перемог команда відчуває тиск і необхідність перемагати. За рахунок чого у нас є очки, так? От за рахунок такої єдності команди. От одного цілого. Тому команда, яка виходила, от ви виходили і грали хороший футбол. Коли десь щось там не вийшло, да, ми вступали в боротьбу, ми боролися, ми терпіли. Ми вступали в активний відбір м'яча, ми виходили з великим бажанням, самим і далі. От я хочу бачити таку сьогодні команду, яка приїхала сьогодні здобути позитивний результат. От одне слово сьогодні – позитивний результат. Саме виходить на перший план. Давайте викинемо все з голови. А давайте з цієї минути максимально налаштуємося, от вас 21 футболіст, на цю битву. От сьогодні буде битва.
Сьогодні буде багато боротьби. І хто цю боротьбу сьогодні виграє, то сьогодні виграє матч. Повірте мені, задасте мені після матчу це питання. Тому вірю в вас, вірю в наш колектив, вірю в нашу команду. І склад, який виходить сьогодні на рух. Юрій Вірт робить кілька змін у стартовому складі. Вперше в основі Вереса зіграють Владислав Шарай та Василь Курко. Матч пройде на одному з найменших стадіонів в історії УПЛ. Сімейній та затишній арені в селі Минай біля Ужгорода. Здорово. Що, будемо дивитися наступну серію, так? Не будемо говорити, так? По дорозі до Закарпаття у Вереса сталася технічна поломка автобуса. Довелося міняти колесо. Цей автобус проїхав вже більше 2 мільйони кілометрів. І клуб шукає новий, комфортний автобус. До стадіону Минає привозять 2 автобуси, які переглядають тренер та президент. Потрібно підібрати ідеальний варіант, щоб не платити величезну суму під час війни, але й зробити потрібний комфорт для команди. Я був до сьогоднішнього дня впевнений завтра. Тепер ніще зовсім другі. Я туди загляну. І якщо автобус – це лише питання фінансів, то на футбольному полі дуже важливі психологія, ментальність, впевненість та спортивний голод. Ми маємо зайти в роздягальню і підняти голову всі. Ми маємо сміло дивитися один одному в очі. Давайте, пацани, сьогодні ми приїхали сюди за перемогою. З першої до останньої хвилини. Старт матчу успішний для Вереса. Кучеро віддає прекрасну передачу і Дахновський забиває свій 3-й гол в УПЛ. 0-1. На початку матчу Верес виходить уперед. Але Верес не може розвинути свою перевагу і робить помилки, якими може скористатися Минай. Сейви Когута рятують Верес. А в атаці ударів мінімум. Другий тайм. Верес грає агресивніше і створює гольовий момент. Але удар Пасіча блокують, а Шарай б'є вище воріт. Ось він, ключовий момент, який міг закрити цю гру. Але Верес не забиває, а Минай в наступній атаці зрівнює рахунок. 1-1. Перший гол у цьому сезоні, скільки моментів він мав в попередніх матчах, та й в нашому теж. У цьому поєдинку теж Вишневський не реалізував кілька хороших нагод. І нарешті до фінального свистка Верес буде домінувати на полі і створить багато небезпечних моментів біля воріт суперника. Футболісти Вереса тримали м'яч у штрафному майданчику, але ніяк не могли забити. І в такій ситуації Минай міг перемогти. В контратаці Рогозинський бив головою, але не влучив у дальній кут. Гравці Минаю впали на газон, розуміючи важливість цього моменту. Свій шанс був і у Вереса. Останні секунди гри. Простріл Пасіча, рикошети, удар Гагуна і Пасіч перший на підбиранні. Захисник викидає ногу і Пасіч падає. Пенальті чи симуляція? Рефері дає жовту картку Пасічу. Сантиметри відділяли Верес від пенальті. А далі відбувся курйоз. На полі було 2 брати Пасічі і рефері хвилину розбирався з тим, кому він дав жовту картку, а кому ні. Колективно, з підказками помічників, все вирішили правильно.
Геннадій Пасіч отримав другу жовту картку, яка перетворилася на червону. Один із лідерів Вереса пропустить наступну гру. Фінальний свисток 1-1. Юрій Вірт та футболісти не радіють нічиїй на виїзді, але за характером це був той Верес, який ми хочемо бачити. Хоча знову не обійшлося без криків. Міні-конфлікт розгорівся між помічниками тренера та деякими гравцями. Але ці емоції Юрій Вірт хотів бачити в своїй команді. Завжди вас просити щось треба, вражень. Ні, все, питання закрили. Ну, ви значить, все. Все, значить, питання закрили. І ці емоції потрібно перенести на наступну гру. Ліга чемпіонів, і ми маємо команду, яка може пройти в плей-офф цього турніру. 2 листопада, 19:45, Шахтар зіграє із Лейпцигом, і якщо Шахтар переможе, вийде із групового раунду. Підтримуємо українську команду всією країною. А якщо ти хочеш зарядити на цей матч свою ставочку, то переходь за лінком у першому прикріпленому коментарі під цим відео і забирай бонус у 2,5 тисяч гривень від компанії «Парімач». Але пам'ятай, вболівати потрібно серцем, а грати головою. «Парімач» – титульний партнер футбольного клубу «Шахтар» та проєкту «Трендець». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Заціни машину нового кльоца. Кльоц випустив нову марку. Кльоц Верес Едішн. Він народився в вересі. Добре. От дивись, бачу, там клубна машина Лекса Жерманича. Ага. Я йому теж скоро значок вересі туди приклею. Верес – унікальний клуб у світі. Мабуть, це єдиний професійний футбольний клуб, де грає одразу три пари рідних братів. Брати Пасічі, брати Шестакове та брати Шараї. Владислав та Станіслав Шараї зробили футбольне ім'я в команді «Альянс» Сумської області. Їхній креатив та результативність завжди виділялися в першій лізі. Тепер брати Шараї грають у Вересі, і команда вчиться їх розрізняти. Так, Шарай, я їх не розлічаю, хто з них хто. Так, це хто? Щоб я знав. Один же дороже, другий теж дешевше. У Влада вроді часи є ця плоть, а у Стаса вроді ні. Мы, если честно, вообще не похожи. Это только на первый взгляд кажется, что мы сильно похожи. Если с нами побыть там в команде там, хотя бы месяц потренироваться, то нас легко различать. Мы не такие, как Пасич, и сильно друг на друга похожи. Тем более у меня здесь есть родинка, если постоянно смотреть. Ты думаешь, что Пасич и Бирша подобнее один на одном не живут? Да, конечно. Я их первое время вообще не понимал, кто с них есть кто. Ну, сейчас уже более-менее, но это прошло уже 3 месяца, 4. Mm-hmm. А нас намного быстрее. Мы понимали, что здесь три брата. Ну, мы знали, типа, чтобы мы третьи будем. Типа, мы это все понимали. И ну, Шестакова, они такие более спокойные, я думаю. Они такие пасечи, они такие более такие злее. Типа, они там напихать кому-то это не любят. А Шестакова, они более спокойные. Типа, они в основном не пихают. А мы, ну, мы такой баланс держим. Можем и напихать, можем и спокойно отреагировать. Конечно, я могу напихать, я могу и на поле напихать. Это даже, нам даже Ярошенко, Юрий Николаевич, он нам говорил, типа, вы можете на поле между собой не ссориться. Потому что были такие ситуации, когда он не отдавал, я мог там на все поле закричать, там напихать ему. Это нормально, когда есть такие моменты. Та що, злить його, коли він не грає. Mm-hmm. Дуже він, взагалі, це так і для нього важко. Коли він не попадає в состав, коли він там, це, коли так важко це йому дається. Коли щось не виходить на футбольному полі, коли
там не забив якийсь момент, або не віддав там передачу, якось не так зіграв. Я можу сказати, що він стеснительний, не завжди відкривається людям одразу, як першим. Він требовательний, він не боїться нічого, він ну, до кінця доводить те, що він бере. І ну, відповідальний. Він відповідає за те, що він робить, і в цьому його плюс, я вважаю. Если он сказал, он сделает. Но это все говорят, что Стас такой более спокойный, более типа рассудительный. Ему он проще принимает решения, ну типа взвешенней. А я такой, типа, без разницы. Ну, так, если брать человека, это Стас. Если любовник, это Иван. Да? Я думаю, в этой ситуации, да. Период был в Ингульце, когда я ушел с Альянса в Ингулец. Тогда было мне без брата тяжело, конечно. Ну, первое время было нормально, но потом было очень тяжело. Потому что я привык к нему, мы постоянно играли вместе, а тут его мы нету. Мы просто дополним друг друга. Ну, нам, мы понимаем, кто куда бежит, где кто стоит, куда отдавать пас. Ну, мы чувствуем один одного. Естественно, эта связь есть. Даже посмотреть, сколько мы отдали там, голевых там, передач, сколько мы забили на двоих. Даже в той же первой лиге, я думаю, это для двоих очень много. День матчу проти ФК Львів. Юрій Вірт заходить у кімнату для теорії і називає стартовий склад. Вперше брати Шараї потрапляють у цей список. Когут, Гагун, Курко, Овченко, Пасі, Женя, Кучеров, Кльоц, Сердійчук, Шарай, Стас, Шарай, Влад і Коля Гайдуче. Матч відбудеться на стадіоні «Скіф». Протистояння «Вереса» та «ФК Львів» особливе для рівненського клубу. Історія, коли клуби помінялися лігами – болючий і неприємний шрам «Вереса». І в такому поєдинку команда Юрія Вірта не зможе розраховувати на основних вінгерів – дискваліфікованих Геннадія Пасіча та Віталія Дахновського. Обидва індивідуально тренуються перед грою. І за цим тренуванням стежать брати Шараї. Тепер креатив в атаці багато в чому залежатиме від їхніх дій. Всі готові. Оце не давайте, давайте. Перші 10 хвилин. Зараз полізу, будете грати розсильніше. Витримати натиск і шукайте шанси. Шанси свій біля воріт. Агресивніше. Є можливість зразу флангова передача. Є можливість на 16, на 12, на 11 метрів туди взад. Не забудьте. І другим темпом туди завершуйте. Прижимайте шарики, прижимайте м'яч вниз, є хороший удар туди, в тір попасти. І добивання, не проспіть. Всі готові? Буде? Давай, команда. Саме, давай, крайня перемога, бо 10 вересня. Сьогодні вже 18 жовтня, пора. Давай, з Богом, всім удачі, помолиться. Давай, пішли з Богом. Давайте, пацани, підтримуйте, розмовляйте, підказуйте, давайте, живіть когось, гай! Давайте, перші хвилини! Живіть, емоції на футбольному полі! Як би не складувалося з першої до останньої хвилини, віддали всі сили! Верес активно розпочинає поєдинок. Станіслав Шарай не встигає за м'ячем після ауту Сергійчука. А Гайдучик не реалізовує прекрасний момент. Удар по воротах відбуває Муравський. А далі Верес пропускає гол після хаосу в штрафному майданчику. Момент, і м'яч у сітці опиняється. Футболіст Львова забувається, Владислав Бугаєв. Виводить свою команду вперед.
Брати Шараї активно атакують і технічно протягують м'яч вперед. І саме після такого креативного фінта корпусом Станіслав Шарай прострілює, а Гайдучик забиває свій перший гол в УПЛ. У команді Вараса Гайдучик забуває на 17-й хвилині. І рахунок стадіон. Це знову львівський стадіон «Скіф», де Гайдучик півтора роки тому забив дебютний гол в першій лізі. Один-один. Перерва. Команди йдуть в роздягальню. Хорошо там цей. Бігає шарики. Подачі є. Все добре. Все добре. Пацани. Тільки отак, але нічого не треба думати. От грали 35 хвилин, 38. Все було добре. Почали тільки цей. Все. Перевали на свою половину. Цепляється. Все. Давай. Давай. Вересу потрібна лише перемога. Після успішного старту УПЛ команда загальмувала, і це психологічно тисне на футболістів. Сергійчук заробляє штрафний удар. Кльоц та Вовченко вирішують між собою, хто пробиватиме. Центральний захисник розбігається і б'є. Стінка відвертається від м'яча, і це гол. 1-2. Верес виходить вперед, а Вовченко забиває дебютний гол за Верес. Але найкрасивіша комбінація була попереду. Пасіч віддає на Гайдучика, нападник п'ятою відіграє на Шарая, і Станіслав забиває свій дебютний гол за Верес. Прекрасний гол. Чудовий результат. Три дебютні голи в УПЛ. Після фінального свистка у Вереса радість. Нарешті команда перемогла, та ще в такому принциповому поєдинку. У роздягальні звучить музика з колонки. Пісні завжди підсилюють ейфорію і об'єднують колектив. Молодці, пацани, вийшло, так? Настрій, бажання, робота з м'ячем, то, що ти хочеш бачити. Так всі ігри, що будемо далі грати, я думаю, що і перемоги прийдуть, і все остальне прийде до нас. Дякую за гру, дякую за відношення, перетерпіли. Так, хороша реакція на забитий гол. Включилися, забили і далі пішло. Тому що хочеш бачити. Молодці, завтра вихідний. Окей, все. Давай. І це стосується не лише роздягання, але й дороги в старенькому, легендарному автобусі, який відчував на собі такі різні емоції після футбольних матчів. Гуй, до хляні, а гуй, гуй.
кут, що двері скохані, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі кохані. Дев'ятнадцяте жовтня в Рівне з концертом приїжджає Іво Бобул. Його пісні часто звучать в автобусі та роздягальні Вереса. Під час вихідного частина команди роз'їжджається по домівках, а частина йде на концерт Іво Бобула. Іво! Де ви його бачите? Що літо і полубляє. Саме головне – здоров'я, миру нам, щастя і перемоги! Вечір футболісти запам'ятають надовго. А вже осінь прийшла у місто, я ж не викав, не мийте каза, не отрушуй зелені гарі, і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у місто, я не викав, не мийте каза, не отрушуй зелені. Пісні музики, чесно, маленький був концерт на замовлення, Іво, дуже приємно. Дякую, дякую. Ніколи не думав, що вашого року бути немає, чесно. Дуже приємно. Спасибо. Велике. Отак життя розвернулося. Так. Шановні мої дорогі друзі, мені показували, і коли ви їхали вчора з перемоги, я вітаю всіх вас. Ви дуже класна команда, класні пацани, команда «Верес». Я взагалі люблю футбол з дитинства. Ну, так сталося, що я став співаком, але я дуже радий, що ви знаєте мої пісні. Дай Боже всім вам здоров'я, миру, добра, щастя і тільки перемоги, і тільки йти вперед. Дякуємо! Іво! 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 Через два дні, 22 жовтня, настрій у футболістів кардинально змінюється. У цей день західні області України потрапляють під наймасштабніший ракетний обстріл за час війни. Кілька ракет долітають до Рівного, і звуки вибухів чутно в кімнатах футболістів. Тренування переноситься на пізніший термін. Всі в новинах та телефонних дзвінках. Russia is increasingly relying on these Iranian-made drones, firing them in swarms, dozens at a time against Ukrainian cities. They can travel great distances, and they're extremely inexpensive and hard to shoot down. I heard one of these Iranian drones up in the sky, and it is very unnerving to hear them buzzing above you and knowing that they could dive bomb at any time. Most missiles have been intercepted by air defense systems, but some have hit locations in the region of Lutsk, Rivne, Kelmanetsky and Cherskay. Верес виїжджає на тренування, і по дорозі небо оповите чорним густим димом.
одна з ракет вибухає в кількох кілометрах від тренувального поля. Тому, коли під час тренування над полем пролітають реактивні літаки, всі завмирають. Цей день став складним для Рівного. У місті вперше відключена електроенергія та світло. Тому в соборі отець Петро проводить службу завдяки світлу від свічок. У Священному Писанні найбільше з усіх цитат, які присутні, у всій Біблії найбільше зустрічається слово «не бійся». І це слово, я впевнений, має бути характерним для кожної людини. І для футболіста в тому числі. Воно, це слово «не бійся» споріднене потім з іншими моментами. Не бійся тільки вірою. Не бійся, бо все можливо для віруючого. Тобто посил після слова «не бійся» може бути різним. Але не боятися значить не дати ворогові нас занепасти, не дати ворогові нас подолати. Я думаю, що зайвих прикладів не потрібно наводити, бо війна, яка наступила, також одним із моментів було, що проявився страх, боязнь, зневіра, розпач. Але коли пропав, зник страх завдяки Збройним силам України, завдяки Господу Богу, який їх підтримує. Тоді бачимо, що і люди об'єдналися. Це саме на футбольному полі нехай буде. Нехай страх, нехай боязнь, який би суперник не був, чи це Зоря, чи в майбутньому Шахтар Донець, чи Динамо Київ. Не бійся, тільки вір. І все можливо для віруючого. Верес має бути сміливим та агресивним. Команда перебуває на третьому місці УПЛ і суперник – амбітна та рейтингова Зоря. Поставте собі задачу кожен футболіст. Виграти сьогодні індивідуальне єдиноборство. Все. Якщо кожен футболіст виграє єдиноборство, повірте мені, сьогодні великий процент, що ми зможемо виграти цей матч. Ми поважаємо суперника, ми поважаємо їх і цю команду. Ну, ми повинні вийти сьогодні і вірити в нашу перемогу. Я вам бажаю хорошої роботи сьогодні. З Богом! У стартовому складі Вереса лише Станіслав Шарай, Владислав на заміні. Для Юрія Вірта було непростим завданням – залишити всю основу з матчу проти ФК Львів чи повернути до складу Дахновського Спасіча. На поле Верес виходить у футболках на честь рівнянина – воїна спецпідрозділу «Гонор» Віталія Стиби. Вітаха поліг у бою в серпні, але пам'ять про нього буде назавжди. Верес грає на власному стадіоні, де не може перемогти після реконструкції. Команда Юрія Вірта – аутсайдер у матчі проти Зорі. Але в цьому поєдинку головне – не боятися.
Верес чатує на помилку суперника і знаходить її. Будко помиляється, а Дахновський отримує прекрасний момент. Але Дахновський і сам не б'є, і не віддає пас вільному Пасічу. Результативний момент, який подарувала. Це момент, який міг змінити все. Тому емоції Геннадія Пасіча можна зрозуміти. У Зорі мінімум ударів і більшість з них після стандартів. А Верес отримує ідеальний для себе сценарій. Гру на контратаках і великі зони попереду. Після першого тайму 0-0 і відчуття, що Верес зможе перемогти. Шахова. Тому добре, Поля і Шарик. Вони, от, вони пасуються і шукають цього Шахова. Все. Да, якщо вже там все закрито, тоді вже починає там бити, більше нічого. Тому і так продовжуйте далі. Закривайте його, щоб ця передача не зайшла всередину. Все. От вони процентів 60-70 тільки тут через середину. Тільки через середину шукають. Зоря шукає моменти в позиційній атаці, але з великими проблемами доходить до воріт Богдана Когута. А Верес вибігає у швидкі атаки. Гра розкривається. Нікого не влаштовує нічия. Цей тайм практично без середини поля. Команди грають вертикально. Верес не реалізовує свої атаки і потім зіштовхується з подвійним невезінням. Спочатку Шахов фолить проти Сергійчука, але рефері не свистить. І в цій атаці Антюх добігає до воріт і б'є. М'яч влучає у виставлену ногу Вовченка і після рикошету перелітає над Когутом. 0-1. Тотальне невезіння і розчарування. Але попереду 20 хвилин. І свій фарт потрібно заслужити. Швидко Верес проводить красиву атаку і забиває. Але у Пасіча офсайд. Безсумнівний. Верес вантажить м'яч вперед, але не доводить свої атаки до ударів. На останніх хвилинах в атаку біжить навіть воротар Богдан Когут. Є відчуття, Верес може зрівняти рахунок і заслуговує на це. Але цього дня всі простріли та навіси не завершуються ударами. Верес програє 0-1 і спускається на п'яте місце в турнірній таблиці. Несправедлива поразка, друга поспіль на рідному стадіоні. Але після такої поразки тренер тисне руку кожному гравцю. За таку поразку абсолютно не соромно. Справедливо сьогодні результат, ну, що треба триматися. Ну, що? Тут
готуємося далі, тренуємося, завтра відіснятися, завтра тренування і готуватися. Щоб, ну, зрозуміти, щоб десь за рубяточки повинні забивати. А там де були у нас, тому якби без забитих голів немає перемог. Тому самі відпустили цю команду, чесно кажучи, щоб ну, жалко, що зробили такі об'єм роботи класні. А випустили такі гол. Смуток буває різним. Після програного матчу, від того, що не можеш потрапити на трибуну стадіону, або від втрати рідної людини та друга. Головне – ніколи не падати духом і продовжувати свій шлях на цій землі. Тобі до земно я вклонюся, за те, що довго ждеш мене. І власні долі посміхнуся, щоб забувалося сумне. Біжить моя любов по сліду, і я благаю, підожди. Колись до тебе я приїду, щоб залишитись назад.